Черкаський магазин техніки «Айзумер» передав Збройним силам України швидкі ТДС, НС, мобільні телефони, комплектуючи до них. У переліку – протиударні телефони, павербанки, автомобільні зарядні пристрої, шнури для заряджання. Важливо забезпечити автономність для наших захисників та рятувальників. Також ми чекаємо другу партію електроніки, яка має приїхати найближчим часом, повідомляється на сторінці магазину у Фейсбуці. Працівники закладу закликали небайдужих також допомогти військовим та екстреним службам.